Сам Олександр Федорович на засідання не з'явився. За словами його захисників, посадовці наразі немає в місті. Його інтереси представляли адвокати. Вони звернулися до судді Наталії Черенкової з заявою про негайне відновлення Сінкевича на посаді міського голови. Адже, незважаючи на рішення суду від 16 березня, обов'язки мера він наразі не виконує. Адвокати вважають, що це порушує місцеве самоврядування. Представники юридичного департаменту Миколаївської міськради не мали нічого проти заяви Олександра Сінкевича. Подаюся на розсуд суду. Прошу прийняти рішення по питанню позивача, винести до нового матеріального та процесуального права. Вислухавши сторони, суддя вирушив до дорадчої кімнати. Свій вердикт оголосить 2 квітня о 10 годині. Адвокат Сінкевича зазначив, очікують на законне рішення. В нашому розумінні законне рішення – це рішення про задоволення нашої заяви, оскільки міський голова має працювати, оскільки його обрали люди, оскільки закон передбачає, що у випадку звільнення з посади має бути поновлений, і це має бути зроблено негайно. Нагадаємо, 16 березня рішення сесії Миколаївської міськради про відсторонення Сінкевича суд визнав незаконним. З того моменту міськради є 30 днів, аби подати апеляцію та оскаржити це рішення. За словами виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової, вона цього робити не буде. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.